Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Без паніки. Вибухи, постріли та чоловіки з автоматами у центрі Ужгорода у рамках спільних антитерористичних навчань Служби безпеки, Нацполіції та Держприкордонслужби. Як усе було, бачили наші журналісти. Таки подорожчає. Нацкомісія затвердила попередні підвищені тарифи на водопостачання в Ужгороді. У водоканалі їх поки не коментують. Перекритий центр, затори на дорогах, вибухи і люди з автоматами. В Ужгороді проводили антитерористичні навчання. Усе виглядало дуже реалістично, наче в голівудських бойовиках. Те, що встигли зафіксувати наші камери у сюжеті. Наче й не п'ятниця 13-го, а в місті відбувається щось дивне. О 9-й ранку знеструмили весь центр. Офіційна версія – аварія на кабельній лінії. У цей же час на дорозі біля площі Поштової загадково з'явилася ця гора металобрухту. Розібрана без мотору, номерних знаків та більшості деталей. Колеса спущені. Жовта автівка створила незручності водіям. Утворився затор. Після 10-ї години десь так евакуатор приїхав. Машину оцю, жовту машину я бачив, залишили і поїхали. І все. Без всяких слідів, без всякого. Нічого, ніхто нічого не приймав і все. Та пробка була то за тої, тому що евакуатор стояв, знаєте, так мало боком та була пробка. Я думаю, що поліція мала би, навірно, звернути увагу. Викликаємо поліцію. Провокація чи ні, але стояти посеред дороги розвалюха немає. Добрий день. Дивіться, тут на площі Поштовій стоїть жовта машина без номерних знаків, і вона заважає проїзду машин. Може під'їхати патрульні? Поліція приїхала, оглянула авто та забирати його на штрафмайданчик відмовилась. Мовляв, спочатку необхідно відшукати власника. Даний транспортний засіб є з технічними несправностями. Зараз будемо встановлювати власника даного транспортного засобу. Транспортний засіб на даний момент пустий. Більше пізніше вам скажемо, що по даному транспортному засобу. Чи будемо його евакуйовувати, чи встановимо власника, і по якій причині даний власник залишив свій транспортний засіб на проїжджій частині. О 13-й пролунав перший вибух. За 5 хвилин – ще один. Прилетіла патрульна машина, рух перекрили. Правоохоронці повдягали бронежилети. Звуки вибухів не стихали. Почалася евакуація. Бачимо жінку біля входу у міськраду, наче поранена. Разом з охоронцем просять про допомогу у поліції. Не встиг полісмен подати руку пані, як з мерії вибігла пара чоловіків в масках. Полісмена скрутили і, націливши зброю, взяли обох в заручники. Вимагають перемовин, підтверджуючи серйозність своїх намірів вибухом чергової димової шашки. Тим часом під'їхали медики, пожежники та газовики. Біля огороджувальних стрічок зібрався натовп. А людей з усієї території, включно зі скверами та парками поряд, евакуювали. Нас теж попросили покинути територію. Будь ласка, покиньте дану територію, пройдіть звідти, будь ласка. О пів на третю з'явилось офіційне повідомлення СБУ. В Ужгороді проводять масштабні антитерористичні навчання. Екшн-сцени, які до цього містяни бачили лише у фільмах, планове навчання Служби безпеки, Національної поліції, Держприкордонслужби, ДСНС та Нацгвардії. Гучні та масові навчання наполохали городян. Далі – реакція ужгородців. Без коментарів. 16.09. Я не можу забрати свою машину через те, що у нас ще триває антитерористична операція. Ми півтори години не можемо попасти до своїх машин. Дівчинка перезвонила мені, сказала, що не випускають. Попередження зробили, що не можна ні виходити, ні заходити до 7 години вечора. А їй треба на автобус. Ми не знаємо, як вона має звідти вибратися. То вийшли, бачите, нічого з собою немає. Машиною не можна дістатися додому, пішки не можна туди пройти. Прошу, мене попереджень. А в чоловіка яка ситуація? Треба ліки? Ну, він сердечник, да, йому треба ліки приймати. Хоче додому дістатися, не можна пройти. На Курятовича знову розганяли стихійний ринок. Біля центрального входу зеленого базару продукти, як завжди, продають просто з тротуару. Такі рейди муніципали та поліцейські проводять періодично. Але, як показує практика, безрезультатно. Продавці невдоволені, скаржаться на міську владу. Що альтернативи, де продавати за руки, вони для них не знайшли. А критому павільйоні місця на всіх не вистачає. І кажуть, грошей за місця хоч і не сплачують, але мають приватного підприємства.
підприємця, який організовує їхню роботу. На виклик поліції особа, яка збирає гроші з продавців, не зрозуміло, за що все ж з'явилася. Але документів СЕС чи дозволу на продаж не показала. Через відсутність документів патрульні склали адміністративний протокол. У мене нема, тому що у нас в Україні довгі роки бардак, все було корумповано. Ніхто не требував ніякі дозволи. У мене її на даний момент нема. Всі так торгують, купили, продали. Дали би місце, всі би платили і все би нормально було, і в казну би гроші йшли. Не у всіх є відповідні документи і не завжди відомо походження цього товару. За перший адмінматеріал загрожує відповідальність за статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення торгівля з рук у невстановлених місцях. Сквер імені Томаша Масарика потребує часткового оновлення. Один з найкращих парків в центрі міста занепадає. Одна частина реконструйована, інша зруйнована. Лавиці поламані, з бетонних конструкцій стирчать гострі алюмінієві штирі. Смітників теж нема. У мерії кажуть, на утримання всіх міських скверів щомісяця витрачають понад 20 тисяч гривень. Цього, звичайно, мало. Чи відновлять сквер Масарика повністю та хто виділятиме на це кошти, розкаже Ніколета Бокшан. Сквер Масарика – улюблене місце багатьох ужгородців. Він відносно молодий. Ім'я першого президента Чехословацької республіки носить з 90-х років. До того часу в Ужгороді був тільки транспортний міст Томаша Масарика, який збудували ще в 1937-му. Парк можна вважати історичною частиною міста, адже він розташований у старовинному районі – Галагов. Вона невелика сама по собі площа ця Масарика, але вона названа в честь і в пам'ять того, президента Першої Чехословацької республіки. Я скажу відверто, що місто не дуже виділяло. Дещо щось воно виділили, але в основному то приводилося у порядок товариством чеської культури і словацької культури при сприянні безперечно чеського і словацького уряду. Весь сквер є чималий, простягається від транспортного мосту аж до площі Дружби народів. Та візуально його можна розділити на дві частини. В одній гарно, комфортно відпочиває багато містян, в іншій – пусто та брудно. Кошти на упорядкування першої виділили чеський край Височина та місто Єглава, а також словацькі партнери. Оновили сквер Масарика ще у березні 2002 року, але не за бюджетні кошти. За допомоги Ужгородського товариства словаків тут встановили нові лавиці, смітники, облагородили територію з клумбами. Та це тільки одна сторона парку. Інша захаращена, неупорядкована та нікому не потрібна. Інша безгосподарна сторона вже декілька років покинута на призволяще. Тут тільки косять траву і деколи прибирають сміття. Лавочок мало, й ті потрощені. Смітників аж один, а бетонні конструкції починають розпадатися. Звичайно, хотілося, щоб цей невеличкий парк, але він історичний чимось для міста, Ужгород теж був облагороджений. Тут поруч річка, багато дітей з батьками гуляють, тому що в спеку біля річки досить прохолодніше. І гуляють ось поруч парк, вже відреставрований, я так зрозумів. Сьогодні ми завітали ось цей парк, то дивлячись на нього, звичайно, хотілося б, щоб він був покращений. І, звичайно, прибрали це сміття, оці штирі, і щоб можна було тут гарно відпочивати з дітьми. Більшість містян відпочиває саме в оновленій частині. Кажуть, тут комфортніше, але визнають, якби відновили іншу сторону скверу, відпочиваючих побільшало б. Мені подобається цей парк, він досить і тихий, і затишний, незалежно від того, що навіть тут машини близько їздять. Тіньок тут хороший, і зазвичай, звичайно, якщо б були там лавочки, то можна було б і там відпочивати. Там не сижу, тому що тут приємніше і зручніше. Тут і клумбочки, і лавочки, і дійсно тут зручніше. У міській раді кажуть, гроші виділяють на утримання всіх парків. За бюджетні кошти комунальники вже наступного місяця відновлять кілька лавець та сміттєві урни. А от ремонт та упорядкування занедбаної частини парку Масарика поки не заплановані. В Ужгороді знову здорожчає вода. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила нові тарифи, пропоновані водоканалом. За розрахунками, послуги з централізованого водопостачання коштуватимуть 10,80 за кубометр. За водовідведення та стоки платити доведеться ще 5,72. Разом виходить 16 гривень 52 копійки за кубометр. У водоканалі новації поки не коментують. Кажуть лише,
що тарифи ще не остаточні, бо Нацкомісія провела тільки перше слухання. Хоча повідомлення про це вже з'явилося на офіційному сайті комунального підприємства. Підвищення точно буде, хоча точних дат подорожчання комунальники поки не називають. І виправдовується, пов'язане воно з постійним зростанням витрат. Зокрема, на електроенергію, паливно-енергетичні ресурси та навіть мінімальної заробітної плати. Мовляв, упродовж останніх років через низькі тарифи підприємство збиткове. А підвищення цін дозволить вивести водоканал на економічно обґрунтований рівень. Це були всі інформаційні деталі п'ятниці. Бережіть себе і до зустрічі на 21-му.